вільного світу. Українці та громадяни усіх держав, які цінують свободу. Друзі, 24 березня – місяць нашого спротиву. Героїчного спротиву української держави, українського народу, безжальному вторгненню Російської Федерації. Вже місяць нашого захисту від намагання нас знищити, стерти з лиця землі. Початковий задум російських військ розвалився ще у перші дні вторгнення. Вони думали, що українці злякаються, вони думали, що ми, українці, не будемо боротися. Вони помилилися, вони нічого не знають про нас, про українців. Нічого не знають взагалі про свободу, про те, як вона цінна. Вони не знають, як свобода збагачує життя, дає життю сенс. Але їх багато, окупантів все ще дуже багато. Росія дістає живу силу звідусіль. Техніку, авіабомби, ракети, шукає найманців по всьому світу. Будь-яких покидьків, які здатні стріляти в нас, в мирних людей. Російські війська руйнують наші міста, вбивають без розбору цивільних людей, гвалтують жінок, викрадають дітей, розстрілюють біженців, захоплюють гуманітарні колони, займаються мародерством, спалюють музеї, підривають школи, лікарні тощо. Для них мішень університети, житлові квартали. Що завгодно, російські війська не знають межі зла. Але the war of Russia is not only the war against Ukraine. Its meaning is much wider. Russia started the war against freedom as it is. This is only the beginning for Russia on the Ukrainian land. Russia is trying to defeat the freedom of all people in Europe, of all the people in the world. It tries to show that only crude and cruel force matters. It tries to show that people do not matter as well as everything else that make us people. That's the reason we all must stop Russia. The world must stop the war. I thank everyone who acts in support of Ukraine.